9 на годинниках. Я рада вітати всіх, хто зустрічає цей день разом з Інтером. Мене звати Юлія Шпачинська, і найближчі 20 хвилин будемо говорити про головні новини. 32-й блокпост у районі Смілого Луганській області вночі вдалося розблокувати. Про звільнення бійців Збройних сил та Нацгвардії повідомляють у штабі АТО. Нагадаю, солдати перебували практично в повному оточенні протягом кількох тижнів. Тривалий час боронили свої позиції без їжі та води. Напередодні, намагаючись розблокувати проїзд до 32-го блокпосту, загинуло двоє військових. А ввечері із заблокованої території військовим вдалося вивезти тіла своїх 8 побратимів, які героїчно загинули в оточеному районі. В боях за останні тижні. Особовий склад 32-го блокпосту, що виконував завдання в районі населеного пункту Сміле, перемістився на визначені рубежі. Підрозділ Національної гвардії України та Збройних сил України на техніці, здійснивши марш під прикриттям, без втрат, зосередились в безпечному місці. Уночі терористи обстріляли Донецький аеропорт та район Дебальцевого. Напруга у цих районах не спадає вже тривалий час. Проте українська армія гідно тримає удар. Більше про війну на Сході дивіться у наступному матеріалі. Напружена ситуація зберігається і в районі Дебальцевого, що в Донецькій області. Тут терористи щодня практично безперервно порушують режим тиші. А на трасі Артемівськ-Дебальцеве з'явився блокпост прикордонників. Дізнатися, як у них справи, не вийшло. Камери вони уникають, а от хлопці на передовій новинами діляться без проблем. Найчастіше ведуть обстріл зі стрілкового оружия, буває, танки іноді під'їжджають, Т-80 бувало навіть. Вот замечали. С крупнокалиберных минометов стреляют 120-миллиметровых. Уже ближе к ночи, уже к двум часу, двум-трем ночи, иногда четко кроют градами. Это система БМ-21 установки град. Тим часом ряди бойовиків рідшають, тому терористи фактично примушують місцевих хлопців і чоловіків записуватися до лав так званого ополчення. Кампанію проводять на блокпостах. Перегрупування своїх сил терористи здійснюють і в районі Донецького аеропорту. Анонсований ними наступ напередодні так і не відбувся. При цьому жителі Донецька повідомляють, що бойовики займають квартири багатоповерхівок, розташованих ближче до литовища, і облаштовують там вогневі позиції. І сам аеропорт, і позиції підконтрольні силам АТО терористи кілька разів обстрілювали, але на штурм не йшли. Перегрупування відбувається в рамках тих процесів, які визначені ватажками цих бандитських формувань, але ще раз підкреслюю, ми ці процеси моніторимо, відслідкуємо та готові діяти відповідно до тих загроз, які можуть виникати в рамках протидії діям підконтрольних збройних формувань. У самому Донецьку знову розривалися снаряди, вибухи чули жителі Куйбишівського, Петровського і Ленінського районів. Надвечір ситуація була спокійною. Ольга Сас, Ірина Баглай, Андрій Лащ, телеканал «Інтер». З полону терористів звільнено ще 21 людину. Про це на своїй сторінці у Твіттері написав президент Петро Порошенко. Серед звільнених правозахисник Олександр Кудінов, 6 військових та 14 цивільних. Як повідомляли раніше, загалом уже звільнили 822 заручників. Під Маріуполем знову стріляли. Вночі терористи атакували наші позиції в районі Талаківки. Українські військові всі напади відбили. Обороняють місто не лише солдати, але й місцеві жителі. Більше про ситуацію довкола Маріуполя розкажуть наші кореспонденти. В Маріуполі місцеві чули залпи гармат. Терористи відкрили вогонь по наших позиціях на лінії Павлопіль-Гнутове. Українські військові всі атаки відбили і підбили танк, який бойовики одразу ж кинули на поле бою. Під обстріл напередодні потрапили жителі села Талаківка. Осколки града поцілили в їхні будинки. Там постраждала літня жінка, зараз вона в лікарні. Спочатку були вистріли з града. Ми ж забіжали в підвал, і тільки, виходить, забіжали, воно от упало, вон воронка. Находится. И двери он железную сломала, и бабушку, получается, ногу зацепила, она возле двери стояла. Снаряди зруйнували 10 житлових будинків, пошкоджений газопровід, зруйновані електроопори та обірвані дроти. Тож у людей немає ні світла, ні газу. Он взорвался где-то. Он не долетел до земли. Если б упал, то тут би було. Газовую трубу розбило. Вот що осталось. Кришу снесли. Ну, хорошо, наділи хорошо. В штабі АТО кажуть, наші позиції терористи обстрілювали з мінометів і градів. 7.15 вдарили два залпи градів. Накрили блокпост і 7-8 вистрілів попали в село. Вони стріляють
и убегают. Там не мальчики, не наркоманы работают, там работают профи. Після обстрілів жителі Сартани перекрили дорогу на Талаківку. Побоюються, що тут буде блокпост і наступними під вогонь потраплять їхні будинки. Вирили вони, значить, це буде воєнний якийсь об'єкт. От, одно. Второе, якщо засніметь зверху безпілотник, вони будуть градами стріляти сюди, а наші дома всі пострадають, і ми пострадаємо. За словами військових, ці укріплення необхідні для забезпечення охорони мосту, який є стратегічним об'єктом. Ольга Сас, Ельвіна Сеїдбулаєва, Вадим Свиридонов, телеканал «Інтер». У ЦВК підрахували вже 84% електронних протоколів. За попередніми даними, до парламенту проходять 6 політичних сил. Лідирує «Народний фронт», за нього проголосували майже 22% виборців. Трохи менше набирає «Блок Петра Порошенка» – 21%, в об'єднанні «Самопоміч» – 11%, в опозиційного блоку – 9%, радикальна партія отримала 7% голосів виборців, а «Батьківщина» – 5%. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» наразі не долає 5% бар'єр. Ну і вже сьогодні представники окружних виборчих комісій почнуть привозити в ЦВК протоколи із мокрими печатками, за якими і встановлять офіційні результати парламентських виборів. ЦВК достроково припинила повноваження 6 членів окружної виборчої комісії номер 140 у Одеській області, які самовільно покинули приміщення окружкому під час підрахунку голосів і зникли у невідомому напрямку. Як пояснила заступник голови ЦВК Жанна Осенко-Чорна, членам ОВК, а саме голові та заступнику, могли погрожувати через смс-повідомлення. Зараз цю інформацію перевіряють правоохоронці. Ще 4 членів цієї ж комісії відкликали партії. За словами Осенко-Чорної, Центр виборчком запропонував партіям та кандидатам подати в ЦВК нові кандидатури не пізніше 28 жовтня. Занепокоєні у ЦВК викликають темпи підрахунку голосів на Луганщині та Донеччині. До окружкомів не надійшли протоколи з більшості виборчих дільниць. На жаль, поки що не надто заслуговують на похвалу комісії 47-го округу міста Слов'янськ. Із 113 комісій подано лише до окружної комісії, не подано ще 75 протоколів. Місто Костянтинівка, 49-й округ, із 128 дільниць не подано до окружної комісії відомості і протоколи по 88 дільницям. У відставку подав губернатор Запорізької області Валерій Баранов. У заяві написав, йде за власним бажанням. Цю посаду Баранов обіймав півроку. А наприкінці вересня пішов у відпустку, аби балотуватись до Верховної Ради як мажоритарник-самовисуванець. За попередніми даними ЦВК, вибори в 74-му окрузі губернатор програв кандидату від блока Петра Порошенка Петру Сабашуку. Комітет виборців України та громадянська мережа «Опора» зафіксували в 4 прифронтових округах Донецької області інциденти за участі озброєних людей. Невідомі втручалися у виборчий процес. Як повідомляють очевидці, на дільниці 50-го округу в містах Красноармійськ та Димитрове заходили люди з автоматами та чинили тиск на комісію. Спостерігачі намагалися зафільмувати їх, але невідомі знищили відеозаписи. На 59-му окрузі, це міста Мар'їнка та Курахове, спостерігачі стверджують, що члени комісії викидали бюлетені, а міліція не звертала на це увагу. За цим округом балотується колишній радник Януковича Валерій Коновалюк. А у Новасі вночі окружком тимчасово припинив приймати і рахувати бюлетені через бойові дії. Приміщення окружкому члени комісії не залишають і чекають припинення стрілянини, після чого готові знову почати роботу. Там встигли опрацювати лише 25% бюлетенів. Але, як зазначають у Комітеті виборців України, дрібні порушення у прифронтових округах не мали системного характеру і не можуть вплинути на результати виборів. Вибори пройшли, голоси рахують, переможці парламентських перегонів уже ділять крісла та портфелі. На новий парламент, який обирали в умовах війни, та на майбутній уряд люди покладають неабиякі надії. Чого очікують від нової влади, ми запитали у простих українців, далеких від великої політики. Якихось 150 кілометрів від столиці і нове життя. Село з багатообіцяльною назвою, хоча фактично це лише 2 вулиці та з десяток дворів. Не біжиш ні на автобус, ні на метро, нікуди. Став спокійно, йшов, поработав і живеш. Дорога в нове життя оживає нечасто, як правило, саме перед виборами. Ось тоді село засипають. Ні, не продуктами, а гідками, обіцянками.
перед виборами всі обіцяють золоті гори. А тільки вибори пройшли, і будьте здорові. Іванівна і сусід Іванович роблять запаси на зиму. Вибори виборами, а в новому житті не потурбуєшся про себе сам, до весни не дотягнеш. Важко уявити, але тут депутатів просять про банальне. Що хліб сюди привозили? В нас же тут немає магазина, немає. Магазин 7 кілометрів від нового життя. Нашому приїзду в новому житті зраділи. Зібралися їхати голосувати, та машина заглохла. На місцеві кінські сили надії ніякої. А залізні коні в новому житті ще й у таку погоду – дивина. У Володимира Івановича в новому житті почалося своє нове життя. До президент тут я. Тут всю політику зовнішню, внутрішню приділяю я. А це вже всі останні. На його фермі, як в українському парламенті, усі шумлять, їдять і все одно їм мало. Володимир Іванович тримає руку на пульсі політики, тільки вечір одразу дивиться новини. Його маленьке господарство – наче відображення великої політики. А то були в мене два козли. Назвав Віктор Федорович, Віктор Андрійович. Бо один такий був вредний, то був Віктор Федорович. А другий був такий більш спокійний, покладістий, був Віктор Андрійович. А тоді там друга коза родила одну козочку. Назвали Юлія Володимирівна. Я їй вінка і сусідці подарив на день народження. О, красота. Усі зараз під час виборів у курсі усіх новин. Дивіться зразу на фізіономію чоловіка. Чесна фізіономія людини. Тепер відкриваємо його бригаду. Подивіться, так раз. Ну всі красавці, да? Такі всі роботящі, такі всі люди добросовісні. Попри те, що тут всі політично свідомі, великих змін не чекають. Кажуть, нове життя швидше за все житиме по-старому, без доріг, без газу. Може, комусь проголосувати і хотілося б, але для нового життя вибору не залишили. На вибори не можу їхати голосувати за те, що нема на кого козочки вас ставити. Ірина Ельницька, Олена Механік, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Барак Обама закликав Росію сприяти проведенню місцевих виборів на територіях Донбасу з особливим статусом. Згідно з мінськими домовленостями, вони заплановані на 7 грудня. Обама наголосив, США не визнають виборів на окупованих бойовиками територіях, які не відповідатимуть українському законодавству. Нагадаю, терористи на Донбасі вже запланували проведення власних виборів 2 листопада. Басманний суд Москви продовжив арешт Надії Савченко до 13 лютого. Засідання проходило у закритому режимі і без підсудної. Вона зараз перебуває в інституті Сербського на психіатричній експертизі. Адвокати запевняють, що слідчий комітет Росії не має доказів причетності української льотчиці до загибелі російських журналістів під Луганськом. Тож слідство просто тягне час. Встановити причину катастрофи малазійського Боїнга 777 в Україні поки що неможливо. Зокрема, немає доказів про причетність до трагедії конкретної сторони. Про це заявив нідерландський прокурор, координатор слідства Фред Вестербеке. Нідерланди співпрацюють зі США, аби отримати супутникові знімки. Вони мають допомогти у розслідуванні справи. Нагадаю, раніше журнал «Шпігель» написав, що дані німецької розвідки підтверджують, пасажирський лайнер над Донбасом збили терористи. В ЄС хочуть мобілізувати 40 тисяч лікарів для боротьби з лихоманкою Ебола в Африці. Така кількість лікарів необхідна для обслуговування додаткових 5 тисяч лікарняних ліжок. Власне, самі ліжка також потрібні. В планах ЄС їх забезпечити. Наразі в африканських країнах працює близько 2 тисяч європейських медиків. На півночі Сирії тривають бої за курдське місто Кобані. За повідомленнями ЗМІ, курдські сили самооборони відбили черговий наступ бойовиків угруповання «Ісламська держава». Однак екстремісти продовжують обстріл із важких знарядь. Мирних жителів у місті майже не лишилося. Люди переважно тікають у сусідні країни. Серед них чимало дітей та майбутніх матерів. Про те, що чекає на них у майбутньому, більше про життя у вигнанні, дивіться у наступному матеріалі. На швидкоруч збудовані хижі, всі вигоди на вулиці. Життя у таборі для біженців схоже на туристичний похід, от тільки вони місяцями стоять на місці. Народжувати у таких умовах – ризик. Сирійка Марам щойно дала життя здоровій дівчинці у таборі на півночі Лівану. Я покладалась на Бога. Її майбутнє таке ж, як наше. Вона буде біженкою, поки ситуація не зміниться на краще. Ліван став домом для мільйона переселенців, що рятуються від війни у Сирії. І половина з них – діти, які виростають у так зване втрачене покоління.
У цьому таборі на півночі країни благодійна організація «Лікарі без кордонів» організувала медичний центр. Тут приймають пологи і піклуються про мам і малюків. Усе безкоштовно, та й умови значно краще, ніж у самому таборі. Акушерка Марія за останній місяць вже прийняла майже 30 немовлят. Материнство – це дуже важливо для сирійських жінок. Вони справді щасливі давати нове життя. Вони вірять, що невдовзі знову матимуть дім. І у їхніх дітей буде краще майбутнє. Але будувати родинне гніздечко далеко від близьких та рідного дому – завдання не з легких. Я не хвилююся за себе, але мені сумно за мого сина. Він прийшов у світ, де в нього немає ані дому, ані дідусів із бабусями. Єдина розрада – у сина може бути чимало друзів, адже дітей у таборах чи не більше, ніж дорослих. Олена Руденко, новини, телеканал «Інтер». Жителі Торонто обрали заміну своєму скандально відомому меру Робу Форду. Новим градоначальником став бізнесмен і політик Джон Торі. Його кандидатуру підтримали 40% виборців. Нагадаю, в екс-мера виявили рідкісну форму раку. Роб Форд став відомим на весь світ після того, як зізнався у вживанні наркотиків. Співробітники скаржилися, що Форд працює по 4 години на день і приводить на роботу повій. Крім того, мер зізнався, що сідав за кермо на підпитку і справляв потребу на парковці. До виявлення хвороби він мав намір балотуватися на новий термін. Тисячі жителів острова Гаваї можуть евакуювати через виверження вулкану Кілауа. Лава почала витікати з нього ще в червні і тепер впритул наблизилася до околиць містечка Пахоа, де проживає близько 800 людей. Вогняний потік рухається із швидкістю 10-15 метрів на годину. Загалом на шляху лави розташовані райони з населенням 4 тисячі жителів. Залишатися на місці небезпечно, також через вулканічні гази і попіл у повітрі. Люди сподіваються, що активність Кілауа стихне. Роботи стали головними героями виставки дизайнерських розробок у Токіо. Адже просто креативом вже нікого не здивуєш. Розробки мають бути ще й інноваційними. До чого тут андроїди, чому навіть дизайнери мають тямати у технологіях? Дивіться далі у сюжеті. Ось ця мила дівчина здалеку зовсім не відрізняється від справжньої. І лише придивившись, можна помітити – вона робот. Саме андроїди стали родзинкою цьогорічної виставки дизайну в Токіо. Аби витримати конкуренцію, дизайнери тут мають бути не лише креативними, але й винахідливими. Спочатку я сприйняв її за людину, однак потім помітив, що це лялька. Ой, вибачте, андроїд. Вона рухається як людина, її шкіра дуже схожа на справжню. Вона дійсно виглядає як справжня. Загалом свої останні досягнення на виставці демонструють більше 1300 учасників. Тут можна побачити і хор співаючих роботів, віддалік схожих на легені, і манекени, що вміють грати на гітарах. Є тут і прилади, що навіть аплодуватимуть за вас. Серед більш традиційних дизайнерських розробок – світлові інсталяції та ретро-карусель. У цьому заході бере участь велика кількість митців різних сфер, від архітектури до розважального сектору. Тому ми називаємо експозицію радше геніальною, аніж просто виставкою дизайну. Інноваційна виставка дизайну в Токіо триватиме до наступного понеділка. Організатори очікують, що за цей час її відвідає більше 120 тисяч гостей. Марія Бибак, телеканал «Інтер». Новий туристичний напрямок для мандрівників. До Ірану з Угорщини прибув перший потяг рейсу Будапешт-Тегеран. Новий Східний експрес на своєму шляху перетинає також Румунію, Болгарію, Туреччину. Подорож триває 2 тижні. Умови для туристів створені комфортабельні, але й ціна відповідна. Найдешевший квиток з Будапешта до Тегерана коштує 14 тисяч доларів, найдорожчий – близько 30 тисяч. Першим потягом до іранської столиці прибуло 70 пасажирів. Переважно це британці та австралійці. Я з вами прощаюся до завтра. Чекатиму на вас о 7 ранку, о 12. Більше новин розповість Ольга Бондарчук. Бережіть себе і побачимось.